Прогноз погоди на четвер, 3 листопада. Місяць у стрільці, 5-та місячна доба. За народним календарем 3 листопада вшановується пам'ять преподобного Іларіона Великого. У народі казали, у листопаді мороз міцнішає поставою. Наші пращури помітили, якщо 3 листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури. А ось якою буде погода 3 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 3 листопада 2016 року у Миколаєві та області весь день буде хмарно, без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр тутного стовпчика. Вологість повітря – 72%. В Миколаєві нічна температура – плюс 6 градусів, а в день – плюс 9. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 4-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 9-11 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, будьте здорові!